Вітаю глядачів. Зараз ми подивимось цікаву, на мій погляд, модельку від виробника Atlas. Це Cadillac V16 Imperial Sedan 452 серії. Це машина Аль Капоне, відомого американського гангстера. Я ще її також не бачив. Вона ще закрита повністю. Ось. Тут написи різні. А зараз ми її пробуємо розпакувати. Я дивлюся її також вперше з вами. Я ще її не бачив. Ось, нарешті я її добув. Ось, цікаво, що там за машина. Ось так вона запакована. Ось. Ось така цікава машина. Цю машину виготовила американська компанія Cadillac. Вона її виробляла з січня 30-го до 40-го року. Припинили виробляти через початок війни. Це був перший в світі серійний автомобіль люкс-класу з 16-циліндровим двигуном. Вона випускалася в 15 різних кузовах. Там фаєтони, кабріолети, седани та інші різні кузова. Цей автомобіль собі замовив Аль Капоне. Це був броньований автомобіль для захисту. Ззаду тут я вичитав, були такі оці маленькі віконця. Це бійниці. Вони відчинялися і з них можна було стріляти по переслідувачах з цього і з цього боку. А знизу має бути, ну, принаймні в справжньої машини був люк, який відчинявся, і можна було через нього кидати різні шипи, щоб пробивати колеса в переслідувачів. Моделька металева, така досить важка. Давайте подивимось. Так, всі світлоприлади, окремі детальки, гарно зароблені. Сигнал тут є також окремою деталькою. Тут спереду на капоті логотип, знак Cadillac. Ось досить така цікава машинка. Гума з білими ободами, диски на спицях, шпиці. Гарно зроблені, запасне колесо. Ручечки на дверях, окремі детальки. Салон розфарбований. Видно гарно різні прилади там. Можливо, з другого боку буде видно краще. Ось. Гарно розфарбована, гарно пророблена машинка. Мені сподобалась гарна моделька. Стопи також тут хромовані і прокрашені червоною фарбою.
профарбовані. Тут багажник ззаду. Гарна моделька, гарна. Мені сподобалось. Так, зараз я її ще з підставочки зніму, подивимось знизу. Що ж, давайте подивимось знизу. О, дно повністю металеве. Це досить рідко для машинок, для модельок. Воно вилите все, видно імітацію газовивідної системи, задній міст, імітація двигуна. Дуже гарно зроблена. Є масштаб 1:43. Ось напис. Ось навіть не видно. Добре. Cadillac. Cadillac бачу. Ще що тут написано. Блистить добре, не видно. Cadillac V16. Ось. Ось таке. Гарна машинка, важка. Гарно зроблена. Так що рекомендую, поки вона ще є, купити її. Посилання на магазин буде під відео. Дякую за увагу. До зустрічі.